Далі повертаємося до подій на фронті. Про ситуацію на східній ділянці розпитаємо у речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назара Волошина. Пане Назаре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Добрий вечір, студія! Добрий вечір, глядачам! Добрий вечір вам. Пройдімося, якщо ви не проти, по всіх напрямках по черзі. От почнімо з Лиману-Куп'янського. Яка ситуація там? Росіяни намагаються наступати на Куп'янськ від Лимана першого. І яких успіхів вдається дістати їм? Ну, на Куп'янському напрямку основні зосередження зусиль ворога були в районі селищ Стельмахівка і Берестове. Ага. На цьому напрямку наші воїни вже відбили були на початок доби 14 атак ворожих. Ворог мав частковий успіх, але діями наших підрозділів був зупинений. Зокрема, наші захисники фіксують активність дещо ворожої техніки і ворожої армії. Окупанти підтягують особовий склад, боєкомплекти та ворожу військову техніку. Надзвичайної активності ворога в смузі відповідальності наших підрозділів там немає. Війська російські проводять не такі вже й активні штурмові дії, як на сусідніх ділянках фронту. Проте противник завдає артилерійських і мінометних ударів по населених пунктах якраз неподалік лінії зіткнення і проводить авіарозвідку. Ну, є такі дії, інформація, що ворог і дії ворога говорять про те, що він, скоріш за все, ну, не залишив своїх намірів навколо сіл і навколо Куп'янська, і свого такого самого не залишив щодо міста Куп'янськ намірів. Адже силам оборони все ж таки вдалося покращити своє тактичне положення і на цьому напрямку в районі Сентівки. Це Куп'янський напрямок. На Лиманському напрямку також сили оборони відбили таку ж кількість атак на початок доби було 14. Вони здійснені були в районі Греківки і Нової Огорівки та Серебрянського лісництва на Луганщині, а також Штерни Донеччини. Ворог, звичайно, там не полишив наміри і продовжує проводити наступи на село Терни на Лиманському напрямку і намагався витіснити сили оборони за річку Чорний Жеребець. Однак успіху в нього не було. Сили оборони також вдалося нам покращити своє тактичне положення, зокрема в районі Серебрянського лісництва. Скажіть, будь ласка, а що ж відбувається зараз у Часовому Ярі? Чи вдається окупантам просуватися? Якою ціною? Ну, наразі ситуація контролюється силами оборони, вона складна, тривають бої. Щодо Часового Яра, то ворог не полишає спроб захопити це місто. Він продовжує знищувати як Часів Яр та навколишні населені пункти, як авіацією, так і артилерією. Окупанти всіляко намагаються роздобути ті панівні висоти, на яких стоїть місто і околиці міста, щоб вести подальшу боротьбу за території і обстрілювати, зокрема, звідти вже Костянтинівку, Дружківку, Слов'янськ та Краматорськ. Принагідно, хочу вас іще запитати про це ноу-хау від росіян, так звані ангари, танки з надбудовами для захисту від дронів і з установками РЕБ. Наскільки вони серйозний виклик для наших бійців? Ну, по-перше, скажу, що вони, ну, перша думка, що вони дуже громісткі, неповороткі, малорухливі, однак вони є доброю ціллю для наших дронів. Хоча та броня і той захист, який наварений російськими кулібінами на ці танки, вони поки що для нас, для наших захисників і для дронів, ну, мало пробиваємі, однак наші воїни роблять все для того, щоб винайти механізми і винайти алгоритм, щоб їх знищувати і щоб такі от ноу-хау не їздили по нашій території, по нашій землі. Так, звісно, вони становлять для нас велику шкоду, тому що це, скажімо так, пересувний агрегат, який возить, пересувний механізм, який возить під броньою, під захистом чималу кількість засобів РЕП, яка захована. І з нею боротися поки що, ну, є варіанти, однак вони ще не надто дієві. Але вже були випадки, коли такі от ноу-хау були знищені. Минулого місяця один танк такий був все-таки знищений. Зараз вони дещо понаварювали, вже трохи більше з'явилось, ви вже бачили відео у відкритому доступі. Ну, захисники працюють над цим, і скоро ми побачимо чергове відео по знищенню таких от черепах.
Пане Назаре, я вам дуже дякую за вашу інформацію, за нашу розмову, за вашу службу і ваших побратимів. Це Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання на все добре. Військ Хортиця, підполковник. На все добре вам, пане Назаре, бажаю здоров'я.